Добрий ранок, шановні глядачі. Ми готові розпочати щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні наші спікери – міністр охорони здоров'я Максим Степанов та заступник міністра, головний санітарний державний лікар країни Віктор Ляшко. Формат передбачає вступну частину, потім відповіді на ваші запитання. Нагадаю, їх ви можете поставити на нашому сайті в рубриці «Анонс» через Google форму. Пане міністр, прошу до слова. Доброго ранку, шановні українці. Розпочнемо з традиційної статистики. За минулу добу захворіло 1061 особа. З них 73 дитини, а також 66 медичних працівників. Було госпіталізовано 250 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 26 летальних випадків. При цьому одужало 737 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 74 219 людей. З них 5236 дітей, а також 8865 медичних працівників. При цьому загалом одужало 40 613 пацієнтів, а летальних випадків 1764. За попередню добу загалом було здійснено 29 542 тестування. Із них 14 140 досліджень методом ПЛР, а також 15 402 дослідження методом ФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у Львівській області – 146, Харківській області – 143, Івано-Франківській області – 127, та в місті Київ 108 випадків. Шановні українці, ви бачите, що ми фіксуємо достатньо велику кількість захворюваності на коронавірусну хворобу. Це більше тисячі людей практично кожного дня. І, тобто, заходи безпеки від коронавірусу, вони не змінилися. Він як передавався повітряно-крапельним путем, так і передається. Тому дуже важливо носити маску. І це, я думаю, всім абсолютно зрозуміло. Також він може залишатися на поверхні. Саме тому треба користуватися антисептиками. Тому що ми завжди чого стикаємось, і дуже важливо мати антисептики просто після, тобто там з якоюсь періодичністю, після того, коли ви вийшли, наприклад, з транспорту, просто обробити руки антисептиком. І також важливо дотримуватися дистанції 1,5 метра. Чому 1,5 метра? Тому що саме ця дистанція, яка набагато знижує ризик інфікування на коронавірусну хворобу. Це дуже прості правила. Дуже прості правила, дотримання яких суттєво знижує ризик інфікування. А як слідство, збереже ваше здоров'я і збереже здоров'я вас і ваших близьких. Тож, користуйтеся всіма рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Дотримуйтесь цих рекомендацій. А зараз я хотів би перейти до інших новин. Як ви знаєте, цього тижня ми особливу увагу приділили темі трансплантації. І зараз я вам буду намагатися розповісти, чому саме це так важливо. Чому саме тематика трансплантації важлива для Міністерства охорони здоров'я, чому ми її так ретельно займаємось. Вчора я провів зустріч з родинами, з людьми, які здійснили трансплантацію. Всі ці трансплантації, пересадка органів важливих для них була здійснена за кордоном. Я хочу розповісти вам про історію одного хлопчика. Його звуть Артем. Йому сьогодні в цьому році 13 років. У 2017 році йому була зроблена пересадка серця в Індії. Чому в Індії? Тому що в Україні її не робили. Білорусь відмовилась робити. В Німеччині не було занадто дорого. Тому родина, звичайно, щоб врятувати життя цього хлопчика, виїхала в Індію. 7 місяців вони чекали на цю трансплантацію, перебуваючи в Індії. Те ще випробування для мами з маленькою дитиною.
в іншій країні, в чужій країні, з зовсім іншою культурою, іншою ментальністю. 7 місяців вона рахувала кожен день, тому що дуже важливо було якомога швидше зробити цю пересадку. Потім після повернення в них є людей, яким зроблена пересадка, вони повинні майже все життя приймати відповідні ліки, які мають назву імуносупресивні препарати. І сума коштів, яку треба витрачати на ці ліки, близько 300 тисяч гривень на рік. Держава дбає про це, закуповує ліки. До речі, чомусь хтось вирішив в минулі роки, що можна закуповувати лікарські засоби, які не використовують наші громадяни, яким зроблена пересадка. В такий спосіб в 17-18 роках був закуплений так званий генерик, інший лікарський засіб, Такпан, який почали пропонувати нашим громадянам. Незвичайно від нього почали відмовлятися, тому що ризик дуже великий, може бути відторгнення цього органу, ну як слідство, такий летальний випадок. Ми всю цю ситуацію виправили, і зараз ми закуповуємо саме ті лікарські засоби, які необхідні нашим пацієнтам. Ну я не для того, не про це верніше. Надалі, якщо говорити далі, то мені здається, що таким пацієнтам, як Артем, ці пересадки, цю трансплантацію ми повинні робити саме в Україні. Чому саме в Україні? Мені здається, що соромно, що наші громадяни вимушені їздити по світу і шукати, де її дитини можуть подарувати життя, де можуть зберегти її життя, зберегти її здоров'я. Я вважаю, що ми, українці, варті того, щоб це робити вдома. Окрім того, трансплантація серця, наприклад, в нашій країні коштує близько 610 тисяч гривень. А якщо рахувати за кордоном, то це близько 3 мільйонів. Тобто за ці 3 мільйони ми можемо врятувати 4-5 життів в Україні силами українських фахівців. Якщо подивитися на кількість людей, які потребують трансплантації, трансплантації саме органів, то щороку ця кількість близько 5 тисяч людей. Це трансплантація серця, це трансплантація нирок, це трансплантація легень. І все це ми можемо робити в Україні. Ми розпочали цей процес, процес розвитку трансплантації. У нас є амбітна така мета. Ми хочемо до 2023 року здобути трансплантаційну незалежність. Незалежність, коли українці, коли вони потребують відповідної пересадки того чи іншого органу, і будуть її робити вдома. Саме вдома, і їм не треба скитатися по світу і шукати, де можуть зберегти їх здоров'я і зберегти їх життя. Саме тому ми розпочали тематику трансплантації, саме тому трансплантація є надпріоритетом в роботі Міністерства охорони здоров'я. І розвиток трансплантації – це і є реформа. Це і є реформа системи охорони здоров'я, до якої ми так всі прагнемо і яку ми так всі хочемо зробити. А зараз готов відповісти на запитання ЗМІ. Дякуємо за інформацію. Перше запитання. Просимо уточнити і конкретно розписати правила перетину кордону для громадян інших країн. Кому можна в'їжджати на територію України і за яких умов? Якщо ми говоримо про перетин кордону громадянам іншої країни, якщо громадянин прилітає в країну з країни, віднесеної до червоної зони, то він потребує самоізоляції або обсервації. Яким чином він може припинити цю самоізоляцію, обсервацію? Він може або здати тест ПЛР вже безпосередньо, перебуваючи в країні, тобто після того, як був встановлений додаток дій вдома, він може здати тест ПЛР і припиняється відповідно самоізоляція. Або в інший спосіб, і це було введено саме цією постановою, яка діє з 1 серпня, якщо він здав відповідний тест ПЛР і він негативний за кордоном за 48 годин
до того, як він перетинув кордон України. Тобто це кемп нововведення ми ввели, щоб максимально таке пом'якшити і максимально лібералізувати всі ці правила перетину кордону. І ще одне питання до вас, пане міністр. Щодо клінічних випробувань препаратів корвітин та аміксин для лікування хворих на ковід. Чому саме ці препарати були обрані для дослідження? Чи є докази ефективності цих препаратів при лікуванні або профілактиці інших захворювань? Чому американська FDA попереджає, що кверцетин не може лікувати ковід та попереджає про недоведеність будь-якої ефективності цього препарату? Якими саме дослідженнями користувалося керівництво МОЗ, коли включало препарати для дослідження? Я думаю, людина, яка задавала це питання, вона не зовсім орієнтується, що таке клінічне випробування, що таке клінічне дослідження. Тому я зараз розповім. Клінічне дослідження на сьогоднішній день, принаймні в Україні, зафіксовано, зареєстровано 4 лікарських засоби, в яких проводиться клінічне випробування щодо ефективності лікування при COVID-19. В тому числі і корвітин, і аміксин. Це 2 лікарських засоби, які використовуються в Україні, використовуються при інших захворюваннях. В який спосіб розпочинається клінічне випробування, які, до речі, віднесені до науково-дослідницької роботи. Тобто компанія-виробник, яка виробляє той чи інший лікарський засіб, вона готує відповідну пропозицію, готує відповідні документи, які передає Державний експертний центр. Там відповідні експерти, які працюють в Державному експертному центрі, дивляться всі ці матеріали, дивляться так званий дизайн дослідження, що саме на які питання хочуть відповісти дослідники в результаті своєї роботи. Якщо все відповідає закону, все відповідає встановленим критеріям, вони готують відповідний висновок, на основі якого реєструється відповідне клінічне дослідження. Саме в результаті клінічного дослідження доводиться ефективність того чи іншого лікарського засобу, який потім відображається в висновках по завершенню цього дослідження. Механізм проведення клінічних випробувань, він практично однаковий в кожній країні світу. В тому числі і в Україні у нас законодавство повністю гармонізовано з Європейським Союзом. На сьогоднішній день ці дослідження тривають. Те, що стосується корвітину, то він використовується, до речі, в кардіології. А ви знаєте, що в нас дуже багато захворювань і важкий перебіг хвороби COVID-19 саме при супутніх захворюваннях серцево-судинних. Так от, на сьогоднішній день тривають дослідження, є непогані результати, але ще зарано говорити щодо конкретних висновків. Після закінчення всіх цих випробувань ми відразу повідомимо, чим вони завершилися, і ми маємо велику надію, що вони будуть ефективними при лікуванні тих чи інших станів, які виникають при COVID-19. До речі, в нас на сьогоднішній день в світі не існує жодного лікарського засобу, який би був в інструкції прописано лікування коронавірусної хвороби COVID-19. Дякуємо. Це всі запитання до вас, пане міністр. Далі наш брифінг продовжує заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Просимо вас. Доброго дня. Коронавірусна хвороба внесла зміни в наші звичні умови життя, навчання, праці. Також, на жаль, і в медичне обслуговування, а також і в імунопрофілактику. Сьогодні хочу на брифінгу звернути увагу саме на імунопрофілактику. Так, зусилля всіх виробників, академіків, науковців спрямовані сьогодні на пошук лікарських препаратів, а також засобів для імунопрофілактики коронавірусної хвороби. Для того, щоб подолати пандемію, нам вкрай необхідні ліки для лікування, а ще краще засоби профілактики, саме вакцини.
І на початок серпня вже 25 вакцин кандидатів проти ковід досліджуються клінічно, і 6 з них наблизились до завершальної стадії, перебувають сьогодні на третій клінічній стадії, результати яких ми очікуємо до кінця року, і серійне виробництво вже повинно розпочатись, маємо надію, на початку 2021 року, і вакцини повинні з'явитись в тому числі і в Україні для профілактики поширення коронавірусної хвороби. Але вчора, до речі, ми отримали підтвердження від механізму COVAX, що уряд України має право звернутися до даного об'єднання глобального альянсу, вакцинного альянсу, і з проханням надати вакцини в разі їх реєстрації для подальшої профілактики коронавірусної хвороби шляхом проведення щеплень людям з групи ризику або визначеним віковим категоріям. За даним механізмом, кожна країна, яка є членом, якій надано право звернутися за цією допомогою, отримає близько 20% вакцини для покриття щепленнями близько 20% населення. Для України це прогнозується близько 8 мільйонів доз. Це та вакцина, яка гарантовано надійде в Україну різними об'ємами, і вона може бути або безкоштовною, або за спеціальною ціною. Паралельно з цим уряд, Міністерство охорони здоров'я проводить ряд перемовин з виробниками, з урядами інших країн для того, щоб окрім цих 20%, які ми отримуємо в рамках співпраці з механізмом COVAX, додатково закупити вакцину за бюджетні кошти вже за іншими цінами, не спеціальними цінами, для того, щоб покрити всі групи ризику щепленнями проти коронавірусної хвороби. Також ми працюємо з виробниками для того, щоб в подальшому вони реєструвались на території України. І суб'єкти господарювання, які хотітимуть захистити своїх працівників для того, щоб унеможливити масові спалахи на підприємствах, також могли купувати і вакцинувати своїх працівників. Але ми розуміємо, що питання очікування вакцини проти ковід – це перспектива, на яку ми всі очікуємо, на яку надіємося, і це якби один із елементів стримування і зворотньої відповіді на пандемію коронавірусної хвороби. Але ми не повинні забувати і про інші вакцинокеровані інфекції. На жаль, в Україні впродовж січня-червня зареєстровано 1017 випадків кашлюку, 245 випадків кору, 120 випадків епідемічного паротиту і 28 випадків краснухи. Це все інфекції, які можна і потрібно запобігати шляхом проведення планових щеплень. На жаль, тенденції рівня охоплення плановими щепленнями проти інфекційних хвороб, які включені до національного календаря щеплень, за перше півріччя 2020 року не дуже втішні. Ми бачимо значне рівня охоплення щепленнями проти кору, паротиту, краснухи, проти коклюшу, дифтерію, правцю і проти поліомієліту. Найкритичніша ситуація в нас в Дніпропетровській області, де порівняно з аналогічним періодом 2019 року показники знижені на 47%. Погана ситуація в Житомирській області, в Київській, Хмельницькій, Харківській, у Львівській області, окрім зниження вакцинації проти кору, краснухи, паротиту, значне зниження вакцинації проти коклюшу, дифтерії, правцю – 23%, 18% проти поліомієліту. Все це може призвести до того, що нас поруч з коронавірусною хворобою будуть реєструватись спалахи вакцинокерованих інфекцій, яких можна і потрібно профілактувати. Ми розуміємо, що сьогодні є остраги робити щеплення саме в період епідемії коронавірусної хвороби, але є чітка позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я. Є чітка позиція Національної технічної групи експертів, Української групи експертів щодо проведення щеплень в період епідемії коронавірусної хвороби. Ці рекомендації знайшли відображення в постанові Головного державного санітарного лікаря України, яка чітко прописує, як потрібно робити щеплення
для того в період епідемії, для того, щоб унеможливити інфікування проти коронавірусної хвороби, відвідуючи чи сімейного лікаря, чи заклад охорони здоров'я. Коротко зупинюсь на цих основних постулатах. По-перше, треба дистанційно по телефону домовитись про час щеплення. Лікар повинен назначити цей час в той час, коли буде найменше скупчення людей в закладі охорони здоров'я або в кабінеті сімейного лікаря. В лікарні повинні бути окремі маршрути пересування пацієнтів, тобто людей з симптомами хвороби, а також людей, які приходять на щеплення. Ми рекомендуємо також поєднувати патронажні огляди, медичні огляди з проведенням вакцинальної сесії. І за можливості відвідування і проведення вакцинальної сесії проводити в один день всі щеплення, які передбачені для конкретної вікової групи, окрім туберкульозу. Для вакцини проти туберкульозу повинна проводитись в окремий день. І також рекомендуємо всім пам'ятати, при відвідуванні закладів охорони здоров'я, кабінетів сімейного лікаря є ризик інфікуватись коронавірусною хворобою. Навіть при тих заходах, які ми запроваджуємо, такий ризик все-таки існує, і ми повинні пам'ятати про три ключові речі, які завжди з нами повинні бути впродовж епідемії коронавірусної хвороби. Це маска, яка закриває обличчя і рот, це дистанція фізична, яка повинна бути мінімум 1,5 метра від людини, і також чисті руки. Ми повинні обробляти руки антисептиками або мити їх під проточною водою з милом як мінімум 30 секунд. Наразі в кожній області є доступні якісні вакцини, які закуплені ЮНІСЕФ. Вони всі вакцини прекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тому ми запрошуємо всіх приходити і робити щеплення, так як це передбачає національний календар щеплень. Держава закуповує це за кошти платників податків, тому вакцини, які включені до календаря щеплень, є повністю безоплатними для населення, для людей, для дітей. Отримати таке щеплення можна в кабінетах щеплень державних і комунальних закладів охорони здоров'я, а також в приватних пологових будинках і в приватних клініках, якщо вони підписали договір з Національною службою здоров'я України. У разі, якщо вам відмовляють від проведення щеплень в період коронавірусної хвороби, або говорять про те, що відсутня та чи інша вакцина, звертайтесь, будь ласка, до інформаційної довідкової служби Національної служби здоров'я України за телефоном 1677. Ми оперативно будемо реагувати разом з нашими колегами з Національної служби здоров'я України для того, щоб не допускати таких випадків, оскільки вакцина сьогодні є наявна в кабінетах щеплень, і механізм проведення цих щеплень в період епідемії коронавірусної хвороби чітко врегульований. Також залишилось менше місяця до початку навчального року. Нам треба нагадати і передивитись вакцинальний статус дітей, які будуть відвідувати школу. До 6-річного віку вакцинація повинна була враховувати наступні щеплення. Зокрема, повинно бути зроблено 4 щеплення проти дифтерії, кашлюку, правцю і поліоміеліту, 1 щеплення від кору, краснухи і паротиту, 3 щеплення проти гепатиту Б і хіп-інфекції і 1 щеплення проти туберкульозу. У 6 років, це або перед навчальним роком, або під час навчального року, в залежності від дати народження, додатково проводиться щеплення проти кору, краснухи і епідемічного паротиту, а також від дифтерії, правцю і поліоміеліту. Вакцинація школярів, у разі, якщо ми весь цей вакцинальний комплекс виконали, то до 14 років щеплення не проводяться, окрім щорічного сезонного щеплення від грипу, але, на жаль, поки що воно не включено до національного календарю щеплення і не покривається за кошти державного бюджету. В 14 років ми проводимо вакцинацію від поліоміеліта, оральною поліоміелітною вакциною, а також у віці 16 років проводиться вакцинація проти дифтерії і правцю. В подальшому, після 16-річного віку, кожні 10 років ми повинні здійснювати ревакцинацію від дифтерії і правцю. Ця вакцина також надається безоплатно в кабінетах щеплення, тому всі дорослі, хто не робив щеплення
кожні 10 років не ревакцинувався від дифтерії і правцю, ви зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря і проведіть ревакцинацію від дифтерії та правцю. Також хотів би сказати, що незважаючи на пандемію, ми робимо всі заходи для додаткового розширення календаря щеплень і розширення переліку інфекційних хвороб, від яких можемо захищатись і повинні захищатись шляхом імунопрофілактики. Зокрема, у червні цього року Національна технічна група експертів з імунопрофілактики рекомендувала Міністерству охорони здоров'я включити до національного календаря щеплень вакцину проти пневмококової інфекції. 31 липня 2020 року оперативний штаб Міністерства охорони здоров'я з протидії вакцинокерованим інфекціям розглянув зазначену пропозицію, а також розглянув звернення Глобального вакцинного альянсу до України про те, що вона може отримати вакцину проти пневмококової інфекції за спеціальною ціною. І також рекомендував підтримати позицію Національної технічної групи експертів і включити в національний календар щеплень з 2022 року вакцину проти пневмококової інфекції. Вона буде проводитись трьохкратним щепленням. Перші два щеплення в перший рік життя і третє щеплення в другий рік життя. Ми визначили вікову групу, ми визначили коефіцієнт охоплення і наразі зараз будемо проводити перемовини з Міністерством фінансів України для того, щоб включити в державний бюджет 2020 року кошти для закупівлі вакцини, яка розпочнеться буде включена до національного календаря щеплень і розпочнемо вакцинувати, розпочинаючи з січня 2022 року. Карантинні заходи і обмежувальні протиепідемічні заходи значно впливають, які вводяться на протикоронавірусної хвороби, значно впливають і на поширення грипу і грипоподібних захворювань. Але позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я, позиція Міністерства охорони здоров'я, незважаючи на обмежувальні карантинні заходи, ми закликаємо всіх вакцинуватись проти грипу. Оскільки вакцинація проти грипу – це найдієвіший, найефективніший засіб профілактики грипу, який запобігає від виникнення захворювань, а також від ускладнень, які досить часто є несумісними із життям. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила вакцини штами, які будуть сходити до складу сезонних вакцин для північної півкулі для профілактики грипу у 2020-2021 роках. Зокрема, включені наступні вакцинні вірусні компоненти. Тип А H1N1 пандемічний, тип А H3N2 і тип Б Вікторія. Ці штами включені до сезонної вакцини. Наразі вже 4 медичні імунобіологічні препарати для імунопрофілактики проти грипу зареєстровані в Україні. Виробництва – це Франція, Південна Корея, Нідерланди і Китайська Народна Республіка. Також дві інших чотириховалентні вакцини проти грипу завершують свою реєстрацію. Це виробництва Нідерланди і Південна Корея. Тому я на завершення закликаю всіх переглянути вакцинальний статус дітей, власний вакцинальний статус, піти і зробити, надолужити всі щеплення, які були пропущені, зробити щеплення, які передбачені планом, оскільки вакцинація – це дієвий профілактичний засіб профілактики виникнення і поширення інфекційних хвороб. Тому ще раз хочу наголосити, що виключно кожен з нас, впливаючи і роблячи речі, які передбачені для стримування інфекційних хвороб, вробить свій вклад в стримання і в боротьбу з коронавірусною хворобою. Виключно спільними зусиллями, дотримуючись протиепідемічних норм і правил, дотримуючись рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, ми зможемо подолати коронавірусну хворобу і подолати пандемію і подолати епідемію. Дякую за увагу і готовий надати відповіді на запитання. Дякую, пане Вікторе, за детальну інформацію про вакцинацію. У нас є кілька запитань від журналістів. Ви закликаєте вакцинуватися від грипу. Але як вакцина від грипу обереже від зараження COVID-19? Як ми бачимо на прикладі, наприклад, Бразилії і Мексики, в яких сьогодні зима, в яких сьогодні епідсезон грипу і ГРВІ,
на фоні цього епідсезону відбувається значне збільшення випадків коронавірусної хвороби, значне збільшення кількості летальних випадків від коронавірусної хвороби. Тому ми закликаємо всіх вакцинуватися від грипу для того, щоб виключити можливість коінфікування, коли одночасно людина буде інфікуватися і грипом, і коронавірусною хворобою. Для того, щоб зменшити навантаження на систему охорони здоров'я. Оскільки профілактика від грипу дозволить нам виключати, і люди, які вакцинувались, не будуть хворіти грипом, в якого досить схожі симптоми з коронавірусною хворобою. Тому це наш вклад в стримування і зменшення кількості випадків інфекційних хвороб, які будуть реєструватися під час сезонного епідемічного зростання грипу та грипоподібних захворювань, у тому числі і коронавірусної хвороби, яка в нас зазвичай відбувається з жовтня по квітень, в осінньо-зимовий період. Дякую. Наступне запитання. Який алгоритм визначає, в яку епідемічну зону потрапляє місто або район? Чи правда, що в Києві не рахували спалахів в гуртожитках? Відразу скажу, рахується вся статистика і включається кожен випадок інфікування і підтверджений лабораторно полімеразну ланцюгову реакцію до офіційної статистики. Тому в загальну тенденцію, в загальні випадки, в загальну картину випадків коронавірусної хвороби рахується кожен випадок і кожен спалах коронавірусної хвороби. Ніхто не виключає з загальної статистики будь-яких випадків і будь-яких спалахів. Як рахується? З 1 серпня на території України постанови Кабінету міністрів України встановлені нові підходи до адаптивного карантину. Є 4 національні показники: заповненість ліжок, рівні тестування, відсоток позитивних тестувань від усіх тестувань, які проведені, а також показник динаміки зростання кількості випадків коронавірусної хвороби за останні 7 днів в порівнянні з попередніми 7 днями. Якщо область 5 днів поспіль не відповідає національним критеріям, або є перевищення, або навпаки зниження по певних критеріях, ця область відноситься до зони, яка потім розкладається на адміністративно-територіальні одиниці, в яких розраховується вплив і внесок кожної адміністративно-територіальної одиниці в загальну невідповідність цим критеріям. І за результатами цього внеску, в залежності від відсотку, який робить та чи інша адміністративно-територіальна одиниця області, визначається зона. Чи це зелена, чи це жовта, чи це помаранчева, чи це червона. Чіткі обмеження, які діють в кожній зоні, зазначені в постанові Кабінету міністрів України. Відповідальність за дотримання всіх обмежень, які прописані в постанові Кабінету міністрів України, лежить на суб'єктах господарювання, контроль на органах місцевого самоврядування. Дякую. Наступне запитання. Що треба робити, щоб вийти з червоної зони? Хто приймає рішення та як швидко це може бути? З червоної зони можна вийти, якщо 3 дні поспіль область на рівні всієї області відповідає вимогам національних показників 4, які я зазначив нещодавно. Для того, щоб область дотримувалася цих показників, потрібно робити те, що прописано в постанові Кабінету міністрів України. Проводити і вже дотриматись обмежувальних протиепідемічних заходів, які чітко визначені. І це все залежить від кожного, хто перебуває на території тієї чи іншої адміністративно-територіальної одиниці. Від людей, від органів місцевого самоврядування, від органів виконавчої влади, від суб'єктів господарювання, від бізнесу. Кожен з них повинен робити свій вклад в дотримання протиепідемічних норм. Хтось повинен створити умови, хтось повинен їх дотримуватись. І це все буде зменшувати кількість випадків коронавірусної хвороби. І це все буде позитивно сприяти на епідемічну ситуацію в конкретному регіоні. Дякую. Та останнє запитання. Раніше в Україні вже був запроваджений адаптивний карантин. Для чого було змінювати підходи? Адаптивний карантин, який діяв до 1 вересня, поширював обмежувальні протиепідемічні заходи на території всієї області. І зараз ми бачимо і визначаємо певні зони, які дозволяють впроваджувати певні обмеження на адміністративно-територіальній одиниці всередині області. І для повного розуміння, саме які заходи, де
де обмежуються, і зроблено такий поділ на 4 зони: зелену, жовту, помаранчеву і червону, щоб будь-хто, хто подорожує, проживає, проїжджає, розумів, в якій зоні знаходиться ця чи інша адміністративно-територіальна одиниця і які обмеження діють на цій чи іншій територіальній одиниці. В той же час нові підходи дозволяють нам чітко визначати тенденції до зміни епідситуації і адекватно реагувати на них з національного рівня для того, щоб стримувати поширення випадків коронавірусної хвороби. Ми бачимо, що, на жаль, тенденції до поширення коронавірусної хвороби в світі не є позитивними. І сьогодні в Європі знову ж таки розпочинається друга хвиля, розпочинається зростання кількості випадків коронавірусної хвороби в Німеччині, в Швейцарії. Значно зростає кількість випадків в Іспанії. Тому ми повинні бути готовими до збільшення кількості випадків. І ми прогнозуємо, що в Україні може бути збільшення кількості випадків коронавірусної хвороби саме під час епідсезону на грипу і ГРВІ, саме з жовтня до квітня місяця. Тому міністром охорони здоров'я наразі підготовлено доручення обласним державним адміністраціям, знову ж таки, підготовити ліжковий фонд до можливого збільшення випадків грипу і коронавірусної хвороби, поєднання цих інфекцій, ми повинні бути готові, ми повинні підвести кисень до ліжок в відведеного ліжкового фонду, ми повинні забезпечити противірусними препаратами, засобами індивідуального захисту, ми повинні бути готові, поки в нас є час. Наразі система охорони здоров'я з лікарнями в першої хвилі і другої хвилі справляється з навантаженням, яке є сьогодні в епідситуації коронавірусної хвороби, але ми прогнозуємо збільшення кількості випадків, тому закликаємо всіх дотриматись протиепідемічних норм, вакцинуватись проти інфекційних хвороб і бути готовими до, ну, і виконувати всі обмеження, які стосуються тієї чи іншої зони на території нашої держави. Дякую, пане Вікторе, за брифінг та відповіді на запитання. Дякую за увагу. Дякую, колеги.